У сірому, білому чи чорному списку ваш мобільний з'ясувати нескладно, якщо він ввезений в Україну і запрацював до 17 березня 2009 року, хвилюватись не варто, телефон автоматично серед реабілітованих. Складніше із сірим списком. Туди потрапляють всі телефони, нелегально ввезені через кордон, та ті, які імпортер не встиг чи не схотів зареєструвати у 10-денний термін. Якщо ваш мобільний нещодавно в Україні, вам пряма дорога в Державний центр радіочастот. Чоловік, да, приходить к нам. І говорить, я прийду за границю. От паспорт, копія паспорта. На границі був с і по. От копія там можна декларації, що я цей апарат з кодом маю. Вез через границю. Автоматично, безплатно, він переходить в білий список. Посилку. При отриманні посилки із-за границі є ж з описью вложена посилка приходить. Там записано, що прийшов телефонний апарат такой-то, такой-то, такой-то. Опять же, приходить к нам з копією о получении посылки с описью, копии в описи вложено, автоматически серый приходит в белый список. Повернути такий телефон із сірого списку власник зможе лише протягом 3 місяців. Нині під загрозою вимкнення опинилося понад 100 тисяч мобільних. Проте в чорному списку ще немає жодного. Його формуванням займається міліція. В Укрчастотнагляді говорять, що відключати крадені чи нелегальні телефони назавжди розпочнуть не раніше лютого-березня, або ще пізніше. Проблема – відсутність необхідної техніки. Місія блокування телефонних апаратів покладена на операторів мобільного зв'язку. У них строки ще туманніші. Ми зможемо встановити це обладнання тільки у наступному році, але актуальним лишається питання законності будь-яких дій. Будь-яке відключення повинно бути законним. На сьогоднішній день таких підстав немає. Наразі ми чекаємо від Українського державного центру радіозв'язку список так званих сірих мобільних телефонів, до якого входитимуть телефони з незареєстрованими імеями. Щоб виконати вимоги держави, ми маємо закупити і встановити додаткове обладнання. Наразі триває тендер щодо закупівлі цього обладнання, і орієнтовно з 1 лютого 2010 року ми вже зможемо його встановити і виконати вимоги держави. Щоб не прогадати з покупкою нового телефону, перш ніж розрахуватись, обов'язково з'ясуйте, до якого списку він належить. Зовсім недавно, буквально може місяць назад, прийшов до нас товариш. Я приобрел телефонний апарат, направив смс-ку. А мне ничего не пришло. Начали проверять по базе данных, да, действительно, в белом списке ее нет. Ну, он говорит, я буду жаловаться в захист прав споживачів и так далее. Ну, пойдите к тому человеку, который вам продал. Он пошел, не нашел того даже продавца, говорит, закрыта торговая точка и все. Перевірити належність мобільного можна, набравши зірочка, решітка, 06, решітка, та надіславши отриманий 15-значний код імені на безкоштовний номер 307, або зайти на сайт УДЦР. Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віка, новини.